Новини Вінниччини. Завершення робочого тижня, якими подіями запам'ятався цей день, знають мої колеги. Для вас вони традиційно зібрали лише найважливішу та найцікавішу інформацію з життя регіону. І далі у випуску, зокрема, говоримо про таке. Школа правосуддя – мистецтво судової промови. Вінницький міський суд проводить унікальний навчальний конкурс для студентів. Учні для учнів. У Гнівані учениця розробила урок медіаграмотності для однолітків. Декомунізація села. Де живе один мешканець. Судити, захищати, бути на стороні звинувачення і захисту. У Вінницькому міському суді відбувся фінал конкурсу «Школа правосуддя» – мистецтво судової промови, в рамках якого студенти пройшли етапи відбору, а на завершення отримали практичний досвід у реальних справах, які розглядались у суді. Про конкурс, його етапи та враження самих учасників конкурсу у сюжеті. Я дуже щаслива приймати участь саме в такому заході. Для мене це дуже гарний досвід. Тому дякую Вінницькому міському суду Вінницької області за організацію саме такого заходу для студентів. Гарна можливість проявити себе. Я буду суддею в криміналі. Я писала вирок за частину першої статті 121 Кримінального кодексу України «Нанесення тяжких тілесних ушкоджень». Сьогодні Ірина приміряє на себе суддівську мантію і головує у судовому засіданні по розгляду кримінальної справи. Вона є однією з учасниць конкурсу «Школа правосуддя. Мистецтво судової промови», який ініційовано і проводиться Вінницьким міським судом. В минулому році наша комунікаційна команда Вінницького міського суду вирішила запровадити такий проект, як «Школа правосуддя». Кожна «Школа правосуддя» – це проект, який не тільки однорічний, ми його плануємо робити багато-багато років, тому що кожна «Школа правосуддя» буде мати свою тему. Сьогодні ця тема – мистецтво судової промови. Конкурс мав кілька етапів. Спочатку був оголошений відбір, студенти заповнили анкети, написали мотивацію, чому саме вони хочуть взяти участь в цьому конкурсі. І, відповідно, той, хто прийшов у другий тур, отримали модельні справи, судові, кримінальні справи і цивільні справи. Реальні справи, які були розглянуті в суді. І, відповідно, їм була надана роль конкретного учасника судового процесу, тобто чи суддя, чи позивач, чи представник позивача, якщо це цивільна справа. І, відповідно, вони підготували промови, які сьогодні будуть виголошені. Перш за все, для студентів це практичний досвід та отримання низки вмінь та навичок для їх майбутньої професії. Що це їм дає? Вони зможуть аналізувати матеріали, аналізувати інформацію, яку вони отримали. Це досвід, це ораторське мистецтво, це десь подолання якогось страху виступити на публіку. Ну і впевнена в тому, що для студентського корпусу, це такий позитивний буде захід, який буде сприяти, можливо, комусь в перспективі для обрання професії, з якою вони захочуть працювати. Школа правосуддя, яку запровадив Вінницький міський суд, аналогів у Вінницькій області немає. Тож студенти отримують унікальну можливість навчання, а самі представники Феміди обіцяють проваджувати проект і надалі. Світлана Пашенько, Максим Березюк, Наталія Яровенко, Світлана Червоненька, телеканал Вінниччина. Науково-пошукова робота з учнями Гніванської гімназії номер 2 на підвищення медіаграмотності. Учениця освітнього закладу Крістіна Римарь в рамках конкурсу наукових робіт МАУ написала наукове дослідження на тему «Ділова гра як форма комунікації підлітків на перервах». Умовою конкурсу було обов'язкове практичне застосування дослідження. Тому провели інтерактивний захід – бесіда професіоналів з учнями 10 класу для перевірки практичного значення науково-дослідницької роботи. Люди повинні вміти аналізувати інформацію, яка навколо. Тому учні самостійно готували матеріали для аналізу на правдивість та вірогідність. Розібратися у інформаційних матеріалах допоміг шоумен та депутат Вінницької міської ради Олександр Теренчук. Використовували медіаграмотність і є медіапродукти. Тому ми поділили наших учасників на 4 команди. Кожна команда має свій медіапродукт, і вони вже його розкривають. Мені дуже цікаво поглиблюватись у різні теми та розвиватися в них краще. Якраз і цей захід в тому числі спрямований на те, щоб поширити інформацію, що в нас в області є Вінницьке регіональне відділення Малої академії наук, яке займається фактично підготовкою учнівської молоді до науково-пошукової
своїй діяльності. Я виступила керівником, науковим керівником дівчинки, яка підготувала роботу, і в рамках її роботи це була ділова гра як форма комунікації школярів, і в рамках роботи була практична частина, і от сьогодні ми скористалися можливістю на базі її школи у місті Гнівець, школа номер 2, провести апробацію цієї гри. Я був приємно здивований, що діти попрацювали, і діти знайшли досить багато, велику кількість інформації, навіть нагадали мені ту інформацію, яку вже трішечки підзабув, і дуже було видно, як вони цікаво ще подавали саму інформацію і потім давали свої запитання. Тобто була пророблена колосальна велика робота і була зайнятість в дітей. Це означає, що саме медіаграмотність зробила те, що вони зрозуміли, що вони можуть в цьому напрямку рухатись і бути медіаосвіченими. Перевірки карантинних вимог. Мобільні рейдові групи продовжують перевіряти дотримання чинних карантинних обмежень на Вінниччині. За інформацією управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, з 1 по 8 лютого рейдові групи здійснили майже 6 тисяч перевірок дотримання протиепідемічних вимог. За результатами проведення перевірок поліцейські виявили 25 порушень карантинних обмежень. Нагадаємо, що за такі правопорушення передбачено покарання у вигляді накладення штрафу від 17 до 34 тисяч гривень. Також поліцейські здійснили 342 перевірки на залізничному та автотранспорті. У Могилів-Подільському поліцейські перекрили канал постачання в регіони України контрафактного спиртного. Під час проведення обшуку слідчі поліції вилучили понад 1 тонну 200 літрів алкогольної продукції сумнівної якості, маркованої відомими світовими брендами, без марок акцизного збору на суму понад півмільйона гривень. Фальсифікована алкогольна продукція мала надійти в торгові точки у різні регіони України. Наразі триває розслідування. Поліцейські встановлюють усі обставини незаконної діяльності у сфері обігу підакцизних товарів. Один житель на село. У Теплицькому районі є населений пункт, який існує юридично, але практично там живе один житель. У Верховній Раді нині говорять про село, бо хочуть його перейменувати. Чи змінить назва села щось для його мешканця? Далі у сюжеті. Раніше у цьому селі на дві вулиці та сотню хат було життя. Нині у селищі по документах нараховується 27 мешканців. Та люди повертаються на малу батьківщину лише влітку, аби засадити городину. Літом вирує життя, бджоли літають, люди ходять, на городах дуже багато людей, зачищають свої земельні ділянки, приїжджають просто подивитися на батьківщину, щоб набратися енергії від землі. На сотню розвалених хат єдина доглянута залишилась у пана Миколи. Чоловік живе у селищі 75 років. Транспортного сполучення населений пункт не має, тому за потреби чоловік долає 20 кілометрів у найближчий магазин або чекає передачі від рідних. Сумного, ви звикли? Тихе життя. Ніхто не тривожить, сусідів немає. Про маленьке селище на Вінниччині сьогодні говорять у Верховній Раді. Депутати розглядають питання про перейменування населеного пункту Ленінка на Привітне. Назву селища обирали на громадських слуханнях самі жителі. Було дуже багато варіантів. Розглядалося декілька варіантів. Там є вулиця Партизанська. Ну і так як тут вже майже нікого немає, навіть була така пропозиція, щоб ось це селище зробити його партизанським. Але все-таки подумали, привітне, було лагідне, було багато інших таких епітетів до цього села. І вирішили, хай, щоб воно все-таки було привітне. Тому що коли тут навіть влітку, от ви бачите, що зараз, настільки тут спокійно, настільки воно привітно зустрічає людей. Та єдиному мешканцю селища на нові назви байдуже. Каже, для нього закон про декомунізацію нічого не змінює. Привітне має бути. Привітне, то давно вже його перейменували. Ну я так по-старому, так і Ленінка буде. Хай навіть Дерибасовська, яка мені байдуже, яка вулиця. У Вінницькій області нову назву населених пунктів отримали 24 селища. Всього в Україні планують перейменувати 871 місто та село. Світлана Пашенько, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це усі новини п'ятниці, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Події тижня, що минає, підсумує Володимир Грицик. Ну а з понеділка у цій студії для вас працюватиме мій колега Максим Березюк. Я ж бажаю вам вдалих вихідних, лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.